Каналізаційні водоочисні системи модернізують на Кіровоградщині. Востаннє реконструювали мережі 4 десятки років тому. Відтоді технологія очищення та устаткування для фільтрації води застаріла. Сучасний комплекс дозволить очищати водостоки від домішок, відходів та шкідливих бактерій. Воду високої якості отримають мешканці Світловодська, Олександрії, Знам'янки та Кропивницького. На оновлення водоочисних систем підприємство залучило 47 мільйонів доларів кредиту від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Наразі будівельні роботи виконані на 80%, повідомили в дирекції підприємства. Запустили фільтрувальні системи, планують 10 вересня. По-перше, ми розуміємо, що стан води покращиться. Тут будуть встановлені нові насоси, які, по-перше, зекономлять нам електроенергію. І найважливіше, те, що ми отримаємо перспективу зниження тарифів. Ми отримуємо економію до 20% по електроенергії, до 5% по трудозатратах, тому реальна економія прогнозується близько 52 копійок, це тариф 2022 року, який нами опубліковано.